Гарна життєва справа – скористатися вбиральною, але де ж це зробити, якщо поряд немає спеціально обладнаних санвузлів? Куди бігти? Тож, якщо вам вже ось-ось терпець уривається, то де швидше полегшитися та ще й на дурняка? У новому випуску програми дізнаємось. Девушка, у меня обед. Я вас должна провести на второй этаж в туалет. Вы скажите, туалет? На втором этаже, пожалуйста. А в этот нельзя? Почему? Это собственность магазина. Ось так, якщо й дуже закортіло в туалет, то вас навіть можуть і не пустити. У робітників держзакладу буде обід, а в торговому комплексі вбиральні – службові. Ні, так не піде. Йдемо до юриста, аби дізнатися, де можна полегшитися, та ще при цьому не заплативши жодної копійки. Цей питання є на сьогоднішній день на законодавчому рівні не урегулюваним. Существують деякі розногласия серед юристів касательно яким правовим документом урегулировать и к какой правовой норме обратиться для того, чтобы найти ответ на этот вопрос. Если мы возьмем, к примеру, статью 17 Закона Украины о защите прав потребителей, в которой написано, что потребитель имеет право пользоваться услугами как торгового, так и иного потребления. В усі держзаклади вас мають пустити до вбиральні без перешкод – в лікарні, міськраду та райраду. А згідно із статтею 17 Закону України, виходить, що і в кафе також можна полегшитися. Проведу експеримент, спробую скористатися туалетом в приватних та державних закладах. Йду в торговий комплекс «Плаза», що на 95-му. Підіймаюсь на другий поверх та прямую до туалету. Двері там зачинені. Згодом звідти виходить жінка. Роблю вигляд, що ну дуже потрібно до вбиральні. Але мене так туди і не пустили. Туалет виявився службовим. А куди в туалет ходить? Вам тут приходить в ту «Плазу», в той «Плазі» є якийсь туалет. А в этот нельзя? А чому? Згодом вона розповіла, туалет для відвідувачів є, але в іншій плазі. Ось тільки куди саме бігти, я так і не зрозуміла. Запитую ще в іншої жінки, яка працює в комплексі. Ключі далі? Ні. А, то я знайшов служебний. Общественний туалет, плаза 3. Это куда? Вот это плаза 2. Угу. По кругу идете, ну вот прямо налево там переход, дверь будет белая. Это переход в плазу 3. Там спросите на первом этаже. Ну це прям квест якийсь. Якщо вам ну дуже потрібно буде, то можна і не добігти. Минаємо ще декілька поверхів та десятки сходів і нарешті знаходжу той самий єдиний на всі поверхи великого торгового комплексу – туалет для відвідувачів. Довго, але ми його все ж таки знайшли. Ну що ж, йдемо далі. Це держзаклад в металургійному районі, шукає ту саму чарівну кімнату. Йду до дівчат, які працюють в приймальні, аби дізнатись, куди мені бігти, але їм там точно зараз не до мене. В них перерва. Будьте, будь ласка. Обід. А у вас туалет тут є? Обід. Виходьте, пожалуйста. У нас обід. А в туалет? В туалет у вас можна спитати? Ні, не можна. А як ми в черзі сидимо? Ну от, йде черга. Девушка, у меня обед. Я вас должна провести на второй этаж в туалет. Вы скажите, туалет? На втором этаже, пожалуйста. Дякую, прямую на другий поверх, але там жодної вбиральні немає. Довелося побігати з поверху на поверх декілька разів, аби знайти туалет. Згодом мені відчинили службову вбиральню, а ключі, як виявилося, повинні були мені дати ще ті дівчата, у яких обід. А ви не підскажете, де туалет у вас? На першому етажі, в п'ятому ключі. Нас оттуда только что выгнали. Звідки сказали, що у них перерва і йдіть на другий поверх. Я кажу, ну я в туалет хочу, що його робити? У них зараз перерва, скільки чекати на цю. А це Саксаганська райрада. Сюди пустили до вбиральні без питань. Охоронець вічливо розповів, куди йти. Так само вдалося потрапити до туалету і в міськраді. А вас в туалет можна сходити? Жінський? Жіночий, так. Рухаємося далі. Неподалік від райради є заправка. Думаю, там 100% буде туалет. Скажіть, будь ласка, у вас є туалет? Немає? Дуже дивно, що туалету немає. Куди ж тоді ходять клієнти – невідомо. А це заклад харчування. Спробую, не замовляючи їжі, сходити до вбиральні. Ще.
дивно, чому одразу тільки по чеках, а потім проходьте, будь ласка. Можливо, дівчина побачила камеру або впізнала в нас журналістів, але все ж таки мене пустили. Натискаю код та потрапляю до вбиральні. Юрист також розповів, за кордоном в усі туалети, в кафе та магазини пускають без перешкод. Така ж сама система працює і у Львові. Там місцева влада вирішила питання з вбиральнями. І у приватному закладі туалетом може скористатися кожен. А якщо підприємець не дотримується угоди, його навіть можуть позбути ліцензії. Це цілком логічно було б, щоб чоловік безпрепятственно і безоплатно мог пользуватися уборною того учреждения, которое он посещает, ну, либо любого другого коммунального учреждения, поскольку он является членом территориального общества. Если взять за пример решение Львовского местного совета, то они сделали логично то, что они разрешили всем гражданам и приезжим пользоваться уборными. Ну що ж, майже в усі туалети мене пустили, але довелося побігати, аби знайти той самий, в який можна. В жодному з них я не заплатила за послугу. Наполягаючи, все ж таки можна прорватися до вбиральні. Не бійтеся відстоювати свої права.